Жителі Лужан стали свідками справжньої голівудської погоні. Декільком екіпажам поліції вдалося затримати джип на шаленій швидкості лише за 15 кілометрів від міста. Та й те за допомогою вогнепальної зброї. Близько 4-ї ранку поблизу залізничного вокзалу у Чернівцях поліція почала переслідувати позашляховик Land Rover. Правоохоронці неодноразово робили попередження водію, але дарма. Він не слухався і продовжував рух аж до СМТ Лужан. Ночі приїхала джип в супроводженні і 8 патрульних машин. Загнався в цей шанець і, не знаю, постріляли трошки. За словами Володимира, точно порахувати кількість пострілів він не зміг, оскільки звук зливався з гуркотом дверей, які зачиняли поліціянти. Інший свідок Роман спочатку подумав, що це піротехніка стріляє. Я спав, почув, вів і стрілянина. Думав, що салюти стріляють. Вибігаю на двір, дивлюся, вже мігалки включені. І тут машина була. І все, вже прийшов сюди, то вже були всі витягнуті з машини. Поки на дворі стріляли, місцеві мешканці не ризикували виходити з домівок. Боявся вийти, бо стріляли. Коли перестали стріляти, вийшов, то вже їх допитували. Ну, цих порушників, що були. У наручниках вони що були в машині, да, вони вже були в наручниках, їх допитували, хто відки, чого тікали. Люди розповідають, що двоє пасажирів і водій Land Rover з вигляду були п'яними. Це підтвердили і в поліції. Крім цього, вони були під впливом наркотиків, розповіли правоохоронці. Водій 1995 року народження. Один із пасажирів 1998. Виявилось, що водій перебував в стані алкогольного, також наркотичного сп'яніння. Він створював багато аварійних ситуацій і рухався швидкістю 200 км за годину. Це суттєва небезпека для усіх громадян міста була на той момент. Водій Land Rover під час погоні пошкодив автомобіль іншого громадянина. Також постраждали декілька машин поліції. І хоча в Лужанах рух джипа заблокували, він намагався прорватися. Одним з поліцейських було прийнято рішення про застосування вогнепальної зброї, зокрема по колесам даного транспортного засобу. Було проведено декілька вистрілів. Таким чином автомобіль був приведений в повну непригодність, продовжувати рух він не міг. Наразі учасники погоні затримані. Слідство триває. Олександр Докін, Сергій Рубляк, Чернівецький промінь.